До українських новин, новин з цивільного, так би мовити, фронту, щоб вирішити проблему дефіциту пального в Україні, прикордонники і митники створили зелені коридори для бензовозів. Автівки з пальним, які їдуть в Україну і за паливом в країни Євросоюзу, пропускають поза чергою. Водії проходять необхідні прикордонні митні процедури контролю в пріоритетному порядку як з боку сусідньої країни, так і з боку України. У випадку виникнення черг на державному кордоні таким транспортним засобам надається пріоритет у перетинанні кордону з виділенням в тому числі додаткових смуг для руху. Черги з бензовозів, я водій бензовозу. На сьогодні ніяких черг немає. Скорочена процедура оформлення до мінімуму. На сьогодні все прекрасно.